OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Канада першою із західних країн законодавчо прописала можливість використовувати на підтримку України конфісковані російські активи, що потрапили під санкції через війну. По суті, це перший практичний крок до вилучення російських активів за кордоном і використання їх для відшкодування воєнних збитків Україні. Таким чином, Канада стала першою країною у світі, законодавство якої дозволяє стягувати заморожені російські активи для передачі їх Україні. Причому оновлений закон передбачає не просто механічну конфіскацію, а достатньо збалансовану процедуру, в якій є місце і виконавчій, і судовій гілкам влади. Крім того, безвідносно до сценаріїв використання заморожених активів, цей закон має стати дуже важливим прецедентом. В першу чергу, українські дипломати тепер можуть використовувати застосовані Канадою підходи як приклад у переговорах щодо долі заморожених активів з іншими державами-розпорядниками. Ну а відсилання до можливого рішення міжнародних організацій чи об'єднання держав свідчить про те, що саме багатостороннє вирішення питання відшкодування для України є найбільш пріоритетним для наших партнерів. Ну і на завершення це потужний сигнал для агресора і міжнародної спільноти про невідворотність виплати Україні відшкодування за збитки від російського вторгнення. Рухаємося, будемо говорити про економіку. Завідувачка кафедри світової економіки Державного торговельно-економічного університету, професорка Ганна Дугінець. Кінець на зв'язку з моєю студією. Ганно, доброго дня, дякую, що приєднуєтеся. Лугано, звідти ми чекаємо, які ж цифри будуть озвучені для розбудови України, для підтримки України. Вчора пролунало від нашого прем'єр-міністра про 750 мільярдів доларів на повномасштабну відбудову. Але ми розуміємо, що пропозиції можуть бути різні. Що ви скажете? Що ви почули цікавого з Лугану? І які принципи допомоги України ви б відзначили? Доброго дня. Дуже дякую за те, що запросили. Ну, по-перше, я навмисно стою на вулиці. Ви можете подивитися ззаді на задньому плані, як там, де проходила офіційна конференція. Я була на Ukrainian Swiss Business Hub. Це була організована також в межах цієї конференції, але ж це зустріч малого середнього бізнесу та представників бізнес-асоціації європейських країн, в тому числі європейських країн, Швейцарії, більшості. Щодо цифр, ви знаєте, моє враження, дуже багато допомоги. Дуже багато, по-перше, українців. В Лугано це дуже приємно, йдеш по вулицям і постійно чуєш українську мову. Вчора дуже багато гарних українських дівчат були в нашому вбранні, в вишиванках. І щодо цифр, все ж таки, я б хотіла те своє враження, оскільки я представляю, я так вважаю, найбільш потужну сферу, яка має бути залучена до відновлення і до відбудови саме освіту. Багато чого казали про людський капітал, про його розвиток і всього іншого, але ж конкретного нічого не було. Інвестори є, вони надходять, попередній репортаж я чула, донати йдуть і як від урядів, і як наших бізнес-партнерів, і як від простих громадян, простих європейців. Але ж я хочу сказати, що на цьому форумі я єдина, хто представляє освіту. І питання розвитку людського капіталу, а саме за рахунок українських людей, саме за рахунок тих українців, які мають знати, мають навчатися і мають потім у майбутньому відбудовувати Україну, ми зможемо це все зробити. Кошти – це дуже добре, але ж як їх реалізовувати і яким чином їх вкладати – це мають бути люди. Тому, ну, я не знаю, до кого звертатися. І от саме дорога, яка... Вулиця, яка розмежовує місце, де збиралися представники урядів, і місце, де збирається малий та середній бізнес, воно таке, знаєте, має смислове навантаження, але ж, можливо, не дуже гарне смислове навантаження. Ми один одного не чуємо, реально не чуємо. В офіційних висловах, да, є співпраця, все нормально, але ж реально дуже мало.
потрібно ще більше і потрібно обов'язково до відновлення відбудови України долучати заклади вищої освіти, середні і школи, і університети, і все, оскільки, ще раз повторюся, без людей, які знають як, які підготовлені конкретно під це, ми не зможемо дійсно відбудувати. І це дуже хороша позиція, яку ви озвучуєте. Я хочу сказати, що сьогодні підписана кінцева декларація про допомогу України. 40 держав погодилися допомагати. От, але ми знаємо, який відплив зараз людей відбувся з України. Це люди, які можуть знайти роботу за кордоном і шукають роботу за кордоном. Механізми повернення цих людей – це відповідальність і ці питання взагалі піднімалися. Ви говорите про людський капітал, але ми розуміємо, що це проблема зараз. Розумієте, це піднімалися питання, і дуже багато, до речі, дуже дякую спікерам, які вели панелі наші. Це були представники швейцарської сторони, і представники з української сторони. Було питання, хто буде працювати на тому чи іншому підприємстві, да, яким чином це все буде відбуватися. Питання, скажімо так, залишилось без відповіді, оскільки. Але ж з іншого боку, я хочу сказати, що я тут зустріла дуже багато українців, які виїхали з окупованих територій, які виїхали з міст, які були вщент зруйновані, той самий Маріуполь, Буча, Ірпінь, які постраждали внаслідок агресії з боку Російської Федерації. І вони тут, вони намагаються, вони шукають інвесторів на місцях, і вони намагаються, і всі кажуть про те, що якщо буде спокійніше для їх сімей, вони обов'язково повернуться. Питання все ж таки в сім'ях близьких. І, до речі, дуже така цікава така думка, тут 80% жінок. Угу. Тому наші жінки все ж таки це також наша надія. Як ви ставитеся до ідеї, яка озвучується і не лише останнім часом, а дуже часто, про те, що не проблема професіонали, можна наймати закордонних менеджерів для відбудови країни? Почекайте, менеджери, це ті, які управляються, але ж все рівно процес відбувається професіоналами, які мають бути українцями, українського походження. Вони мають отримувати офіційно заробітну платню, вони мають сплачувати податки у бюджет, вони мають іти в магазини в українських місцях і купувати українські товари. Тоді економіка буде дійсно розвиватися, оскільки якщо не буде такого ланцюга, то питання, що ми можемо запросити робітників з Туреччини або з інших якихось країн, щоб вони в нас розбудовували наші інфраструктурні об'єкти і все інше? Ні, це має бути, кошти мають залишатися в Україні, в тому числі у вигляді. Щодо менеджерів, я впевнена, що у нас є потенціал і в нас є українські менеджери, які спроможні. Перш за все, тому що вони українці, і вони розуміють, що це їх батьківщина. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.